Привіт, друзі! Підписуйтесь на YouTube, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Також не забувайте про Telegram, посилання в описі. Окупанти намагаються виявляти слабкі місця української оборони, однак ЗСУ оперативно отримують інформацію про рух ворога та знешкоджують його. Про це розповів перший заступник голови Херсонщини Соболевський. Він наголосив, що ЗСУ знають про будь-який рух окупантів, тому сюрпризів на півдні не буде. З'явилися повідомлення про знищення катера з диверсійною групою росіян біля острову неподалік Херсону. Їх ДРГ час від часу намагаються промацати нашу оборону, де можуть бути слабкі місця для того, аби проводити певні диверсійні операції, зауважив Соболевський. Однак він упевнений, що ця територія знаходиться під вогневим контролем України і знищений катер – доказ цього. Дніпро зараз фактично є сірою зоною, за якою розташовується ворог, тому українські війська ведуть посилений контроль території. ЗСУ оперативно отримують інформацію. З'явилася інформація, що росіяни підтягують резерви на тимчасово окуповані території Херсонщини. Мовиться про селище Брилівка, яке розташовано на трасі Херсон-Крим. Цей населений пункт став пунктом базування окупантів. У Херсонській обл. Раді відомо про певний рух ворога, але вони дотримуються інфотиші. Там запевнили, що рух супротиву на Херсонщині продовжується, зокрема і на її окупованій території. Якщо військові будуть вважати доцільним давати коментарі, вони їх дадуть. ЗСУ можуть можливості, якщо не у форматі онлайн, то дуже оперативно отримувати будь-яку інформацію про рух росокупантів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.